397 нових випадків захворювання на коронавірус виявили за останню добу в Україні. Станом на ранок 16 квітня зафіксованих випадків 4161. 116 людей померли, одужали 186. За словами фахівців, саме зараз країна наближається до піку захворюваності. Щодня випадків більше, тож цифри міняються стрімко. Серед хворих на сьогодні майже 800 людей – це медперсонал. Причини, запевняє міністр охорони здоров'я Максим Степанов, з'ясовують окремо по кожному випадку. Ми аналізуємо кожен випадок захворюваності медичного працівника, в зв'язку з чим відбулось це захворювання, це в якій лікарні і в яких умовах. Щодо забезпеченості засобами індивідуального захисту, кожного дня ми збільшуємо цю забезпеченість. Ну, ще раз наголошую, що це є пріоритетом. 8 нових випадків COVID-19 за останню добу зареєстрували в Дніпропетровській області. На ранок 16 квітня інфіковані 82 людини. Одужали 8, і ще 36 чекають на результати лабораторних досліджень. В обласному центрі підтверджених випадків коронавірусної інфекції станом на ранок 16 квітня – 24. П'ятеро одужали, 18 чекають результатів аналізів. На жаль, маємо перший летальний випадок у місті. Помер чоловік 65 років. Пацієнт мав лабораторно підтверджений коронавірус, але причиною смерті став не він. В цієї людини розвинулася гостра хірургічна патологія, задля вирішення якої він був переведений в 16-ту міську лікарню. Була отримана згода пацієнта на оперативне лікування. Оперативне лікування було проведено. В ранньому післяопераційному періоді пацієнт загинув. Констатована смерть, але ми наголошуємо на тому, що причиною смерті не є коронавірусна інфекція, виявлена в цього пацієнта. Вже під час ефіру ми отримали оновлену інформацію. Станом на 18 годину маємо 6 нових випадків захворювання на коронавірус на теренах Дніпропетровщини. Отже, тепер загалом хворих 88 осіб.